Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Мене звати Дмитро Богомолов, і сьогодні в нас незвичайний ефір. Сьогодні в нас справжня дискусія про сучасну журналістику, про нові методики та інший погляд. Сьогодні в нашій студії декан факультету журналістики Одеської юракадемії Тетяна Кузнєцова. Вітаємо, Тетяна Васильівна. Це також мій декан, і я дуже щасливий, що навчався разом з вами. Дуже дякую. Також в нашій студії викладач факультету журналістики, відомий кінорежисер та кінодокументаліст Валерій Балаян. Вітаємо, Валерій Вазгенович. Дуже дякуємо, що також долучилися до нашої співбесіди, дискусії. І в нашій студії також кореспондент телеканалу «Репортер», також студентка факультету журналістики Одеської академії, і яка була раніше практикант, а зараз вже сама робить матеріали, виїжджає на зйомки і придумує дуже цікаві теми. Нарина Щеглова. Добрий день. Вітаю. Тетяна Васильівна, вам перше питання. Ми знаємо, що вже триває набір абітурієнтів, ми залучаємо постійно. Розповідаємо, що журналістика це цікаво, це несподівано, це не так, як завжди, не так, як усі професії, але не завжди наші глядачі та молоді люди, які хотіли б себе, можливо, розвивати в цій сфері, вони не завжди розуміють, чи потрібно займатися цим. Розкажіть ваше відношення взагалі до журналістики і ваше ставлення до навчання, тому що насправді те, що останні роки ви робите для факультету журналістики, це насправді дуже велика справа, тому що це постійно змінюється, постійно методика та формат новий у вас виходить. Як це ви робите? Дякую, Діма, за те, що сьогодні можливість з вами поспілкуватись. Мені дуже приємно бути у колі серед своїх колишніх студентів. Сьогодні це дуже цікаві особистості журналісти. Я завжди пишаюсь, коли наші випускники себе реалізують в журналістиці. І відразу хочу сказати, нові формати або які вимоги я ставлю до своїх студентів, це те, щоб ці люди були мотивовані. Ті люди, які люблять пізнавати світ, ті люди, яким цікава інформація, і ті людям, яким цікаві люди. Колись на одній з конференцій я назвала свій виступ «Журналістика – це не про тексти, журналістика – це про людей». От коли я приїхала зі Львова, то я побачила, що мої студенти навіть зробили такий плакат, де й написали мою цитату, підписала Тетяна Кузнєцова. Я була рада, що вони зрозуміли, що я мала на увазі. Чому я сказала, що журналістика – це не про тексти, а журналістика – це про людей? Мені здається, що саме від цього залежить і наповнення програм на факультеті журналістики. Ті абітурієнти або ті студенти, які насправді розуміють, що журналістика може змінити життя, журналістика може змінити світ, журналістика може поставити, розставити акценти і показати, про що сьогодні варто говорити. А можливо, журналіст сьогодні насправді проведе зйомку, репортаж, запише інтерв'ю про ті проблеми, які хвилюють багатьох. І, можливо, наша влада, політики про це мовчать, але журналісти про це говорять. А можливо, запис цієї людини допоможе цій родині цієї людини. Або, можливо, врятує життя якогось міста, бо, можливо, врятує життя якогось, я не знаю, там регіону, тварини і так далі. Тому я переконана, що журналіст – це саме та професія, яка має об'єднати небайдужих людей. Людей, яким цікаві інші люди, їхнє життя. І тому, якщо говорити про якісь формати факультету журналістики, мені здається, що саме це той факультет, де мають відбуватися відповіді на виклики сучасного життя. Журналістика змінюється 100%. Якщо ми подивимося років 30 тому, чому вчили на факультетах, навіть колись стенограма, да, вчили Валерію Вазгеновичу, як терміново записати, сьогодні вже не стоять питання, навіщо цьому потрібна стенограма, правильно, як записати. Сьогодні нові вже формати, сьогодні нові формати ведення комунікації, нові формати зйомки, і сьогодні будь-який студент будь-якої спеціальності вже вміє і знімати, і фотографувати, і так далі. І тому сьогодні інші стоять виклики. І тому на факультетах журналістики якраз має бути та гнучка система, і майстер-класи, і семінари, і конференції, і тренінги, і вебінари, і майстерні, куди будуть запрошуватися з першого курсу фахівців тій чи іншої галузі. Тому що сьогодні до нас заходить студент, якому з першого курсу ми маємо зацікавити саме цими змінами. Ось це дуже правильні речі. Ви кажете про те, що саме найважливіше з першого курсу одразу зацікавити, одразу знайти цей
ці блискучі очі, які бажають пізнавати нове. І навіть так, якщо порівнюючи з футболом, яким я також з дитинства займався, і завжди намагався працювати в команді, слухати тренера, найважливіше у футболі – це з самого початку, коли ще маленька дитина приходить до тренера на секцію, дуже потрібно знайти це кохання насправді до цього виду спорту, щоб було не цікаво грати на результати, цікаво було отримувати саму зацікавленість в самому процесі. Тобто потрібен сам процес. Валерій Вазгенович, я знаю, що ви постійно знімаєте дуже цікаві документальні фільми, ви вже більше 60 чи 70 робіт створили і мандруєте по всьому світу. Розкажіть про цей жанр, тому що журналістика буває насправді різна. Буває поверхносна, буває аналітична, коли ми можемо публіцистичні матеріали знаходити, а буває документальна журналістика, коли потрібно насправді дуже ретельно розбирати матеріали, які в нас є, тому що це історія. Як працюєте ви? Який інтерес ви знаходите? Ну, знаєте, я так зараз такі спогади, що я почав десь в 84-85 році цим займатися, тоді ще колишньому СРСР. Я жив, і я дуже вдячний долі, що так воно склалося, що я в цій професії як документаліст, ну це дуже воно близько до журналістики, і зараз я більше 20 років ще працюю на Радіо Свобода як радіожурналіст, і багато чого бачив, багато чого над чим думаю. Я думаю, що ключове – це те, що Тетяна Васильівна сказала, оце слово «небайдужість». Тобто, якщо ти людина, яка небайдужа насамперед до себе, і ти сам собі такі питання ставиш, а навіщо я з'явився на цей світ? А що я тут роблю? А як я можу впливати на те, що навкруг мене що діється? А як я бачу цей світ, в якому дуже багато горя і болі людської, і несправедливості, і всього цього? А що я можу з цим робити? І от такі люди, які ставлять перед собою таке питання, взагалі вони думають про сенс життя свого. От такі люди і мають йти до журналістики, розумієте? Я думаю, що блискучі очі, про яких ви, пан Дмитро, сказали, вони з'являться, але інтенція, тобто такий первинний імпульс має бути в цих людях. А ось хто вплинув на ваші враження? Я знаю, що ви слухали такі лекції, як від сина Гумільова, від Лотмана. Такі люди, насправді, вони діляться не тільки досвідом, але й чимось більше, можливо. Я зрозумів, це ви дуже правильно кажете, чимось більшим. Знаєте, що це більше? Це спосіб людини проживати свою долю в тих обставинах, в яких вона знаходиться. Тому що ніколи для таких людей, а я можу додати до Льва Гумільова, до Лотмана, ще таких людей, як Міраба Мамардашвілі, наприклад, і Натана Ідельмана, і ще багато кого, ці люди, які демонструють і демонстрували нам не тільки свої дуже глибокі знання, але й спосіб, яким вони жили на цьому білому світі. Тобто вони попри всі обставини залишалися гідними, чесними і достойними людьми. Розумієте, коли ти бачиш, що людина не тільки щось розказує, а вона й живе по своїм принципам, то ти бачиш приклад, який формує тебе, а не тільки, що він там щось... Це дуже цікаво, і треба насправді шукати такі форми, тому що саме від цього можна відштовхуватись у своїх якихось авторських справах, авторських матеріалах. І дуже я радий, що саме в такій компанії ми зібралися, і є в нас такий сплав досвіду та молодості, тому що Нарина Щеглова ще зовсім нещодавно, здавалося б, нещодавно, але насправді вже ціла вічність пройшла з тих пір, як Нарина потрапила на репортер, як просто студентка, але я, чесно кажучи, Нарина,
побачив тобі в твоїх очах цей, цю жагу до зрісту, жагу до інформації. Як взагалі ти зараз розвиваєшся в плані журналістики? Я знаю, що нещодавно ти потрапила також на конференцію, яку організовував факультет журналістики, з онлайн-конференцією, де був залучений Гутєрес. Це насправді number one просто в Європі серед журналістики. Розкажи про свої враження від репортеру, взагалі від таких конференцій, від можливості робити про це сюжети. Так, да, то конференція справді була. Тетяна Васильівна мені говорила, що такі люди, як Рікардо Гутьєрес, рідко проводять конференції та лекції на факультетах журналістики. Але заради нашого факультету він вивільнив свій час і приділив час студентам, які справді цього бажають. Він розповідав нам про дезінформацію та мову ворожнечі, так, і в умовах COVID-19. Було дуже цікаво послухати це саме період пандемії. Я завжди намагалася суміщувати свою професію та навчання. І дуже цікаво було, що дуже рада, що мені дозволяла це робити мій декан, і не карала мене, не сварила ніколи. До речі, Марина, встигаєш на пари так ходити? Да, я так не помічаю, просто постійно тебе на робота, зйомках. Робота починається в 11, тому я завжди встигала ходити на перші дві пари. Можу додати, тому що Марина насправді одна із тих студенток, яка на відміну захистила свій бакалаврський проєкт. Просто це мене було, це новинка. Це було насправді, і я завжди дивлюсь на результат. А про що тема була? Тема була про сніданок з народним депутатом. Ми з ним зустрічалися у парку та розповідали про актуальні проблеми сьогодення. Я хочу ще розказати про палаючі очі. Я завжди мріяла працювати в журналі, але про телебачення навіть не думала. Але на нашому факультеті є такий викладач Олег Прохідько. Він одного разу подзвонив мені. Я працювала в магазині одежі. Він подзвонив мені одягу. Так, він подзвонив мені і говорить: є вакансія на репортері, хочеш поробити. Я говорю, я ненавиджу телебачення, ні, я не хочу. І я пішла на практику, у нас було 6 людей, які хочуть потрапити на репортер, і мене взяли, і я закохалася у цю професію, безмежно її кохаю і обожнюю свої сюжети. Я хочу сказати майбутнім журналістам, що у вас буде унікальна можливість побути водолазом, поліцейським, побути в ролі медика і відвідати, якщо ви будете працювати на регіональному телебаченні, відвідати весь Одеський регіон, побачити різні куточки нашого регіону і потрапити у трамвайне депо, катакомби. Тобто, Марина, окрім того, що є можливість потрапити всюди, є ще головна мета. Потрібно якось намагатися допомогти, якось намагатися шукати ці нові форми, тому що це не тільки від людей, а для людей йде. Тому що ми працюємо для того, щоб знайти необхідну інформацію, щоб вирішити якісь питання, якісь скарги, які є в людей, якісь болі, якісь проблеми, критику до влади, до всього. Це про це потрібно розмовляти. Тому що якщо ми всі будемо мовчати, то все залишиться так, як є. Найприємніше, коли мені пишуть: Марина, дякую вам, завдяки вам у нас вирішилася проблема. До нас нарешті приїхали комунальні служби та полагодили нам там кран, сантехніку. Чи це дуже приємно. Тетяна Василівна, я дуже хочу запитати, наскільки ви допомагаєте студентам, коли вони бажають долучатися до практичних завдань, не тільки на репортері. Ми знаємо, що студенти факультету журналістики майже на всіх каналах Одеси та навіть на центральних ЗМІ працюють і навіть постійно виїжджають за кордон та у різних онлайн-конференціях. І я знаю також, наприклад, не знаю, чи можна про це казати, але наша також Поліна Карюк, вона пише взагалі на іншій мові, постійно такі наукові догляди. Це насправді респект. Я на Мишурян пише англійською мовою, але займається економічною аналітикою. Тобто ми можемо перераховувати усіх студентів майже весь ефір. Наскільки потрібно допомогти, направити та, можливо, десь бути жорсткою, тому що потрібен індивідуальний підхід. Комусь потрібно, це ж психологія взагалі. Нашому факультету 7 років. І коли 7 років тому мене сюди запросив Сергій Васильович приїхати відкрити факультет журналістики, я була перемова про те, що чи дозволите ви поламати канони програми, які затверджені Міністерством освіти, і саме дати ту програму, яку я бачу своїми очима, оскільки я в сфері освіти працюю вже тривалий час. І в мене був принцип: навчатися на факультеті журналістиці можна тільки навчатися, працюючи.
І ми з першого курсу вводимо практика, ми вводимо дисципліни з журналістики, фото і так далі, зі спеціальності, а не тільки класичні гуманітарного циклу. І коли насправді ми пішли на цей експеримент, всі навчальні програми МОНом були інші затверджені. Ми відрізнялися від всіх навчальних закладів України, і ми були перші, які почали відповідати викликам часу. Ми відразу вводимо і інфографіку, тому що тоді починає з'являтися. Ми працюємо з лонгрідами, і нас все це пішло в розвиток. І так, коли, при тому, що інфографіка потрібна бути несподіваною, тобто звичайно, це фантазія. Да, Дім. І ми з самого першого ж навчального року, коли тільки відкрилися, і вводимо ці практичні заняття. Відразу журналістська майстерня у нас йде всі роки навчання, з першого курсу до останнього, тому що я розуміла, що навчитися журналістиці можна тільки працюючи в ній. І коли ми вводимо в наші навчальні плани і забезпечують оці журналістські дисципліни, саме практики, чому я шукаю? Валерій Вазгенович, ми його запросили, він погодився, дуже радий, він викладає, тому що він саме людина, яка в цьому фахові. І тому журналістика в умовах конфлікту, Валерія Вазгенович, авторське до кіно, його телевиробництво також. Я шукаю, щоб викладали, наприклад, викладачі з радійники, вони викладають для наших студентів, тому що навчити практикуючим дисциплінам може тільки практик. Тому ми робимо цей експеримент і ми працюємо успішно. Були часи, коли я студентів перший набір брала, як кажуть, за руки, і ми їхали в Київ, я писала розпорядження, що ми дозволили, і ми поїхали, відразу знайомилися. На плюси ми поїхали, ми тоді поїхали на СТБ, ми поїхали до Національної спілки журналістів України, ми знайомимося з Томіленко, ми йдемо на конференцію, де приїздять фотожурналісти із американських видань, ми знайомимося з журналістами з УКУ, і це у нас був якраз цей перший рік навчання, де я студентів брала. Це взагалі вибух мозку для журналістів, для студентів. Хтось не хоче, я кажу, треба, це у вас така сама навчальна практика і треба. І я за власні кошти їх їдемо, і потім у нас починається вау, як круто. Тому я переконана в тому, що ті студенти, які бажають вчитися і працювати, чесно кажучи, я завжди тільки за. Я завжди поважаю тих студентів, які працюють, які набувають руку, які йдуть в поле. І дуже люблю тих студентів, які вміють і працювати, і вчитися. Тому що я переконана, студент, який не отримує знання з фаху, який не отримує знання з політичних студій, з політології, який не розбирається в літературі, можливо, не знає історію, ви повинні весь час свої фонові знання робити ґрунтовними. Журналіст, я розумію, сьогодні знайти інформацію дуже просто. Але з чим я стикаюся? Що багато студентів навіть не знають, де знайти цю інформацію. Не відрізняють, де фейк, де правдива інформація. Мені треба критично мисляча людина, медіаграмотна журналіст, який насправді може відразу знати, де знайти цю інформацію швидко, терміново і так далі. Тому що сьогодні щось знати, в нас є інтернет. Але навчити, як бути медіаграмотним з тим джерелом знань. Тому я завжди підтримую студентів, які вміють вчитися і хочуть працювати. Ті, які поєднують і практику, і теорію. І тому мені здається, що от наш формат факультету журналістики в юридичній академії – це якраз один з тих форматів. Відверто кажу, я знаю всі факультети журналістики України. Я спілкуюся з усіма деканами, у нас гарні стосунки, ми колеги, і тому всіх ми знаємо, ми приїжджаємо один до одного, да, в гості, проводимо конференції, обмін студентами. І пропонуючи різні формати, я розумію, що а в них немає такої можливості, щоб працювали на, з першого курсу, були стільки практикуючих журналістів, щоб було стільки дисциплін за фахом, щоб було стільки вебінарів і так далі. І я пишаюся, що ми реалізуємо і купу міжнародних проєктів, тільки беручи участь в цьому проєкті, наприклад, як наш улюблений фестиваль «Інший погляд». Да, я завжди кажу, от люблю я тих людей, в кого інший погляд. І я вважаю, що на факультеті журналістиці насправді вчаться ті студенти, в яких є оця родзиночка, їхній погляд на життя, не штамповане, а подивись під іншим кутом, і ти побачиш інший ракурс. Тетяна Васильівна, я зараз заплачу, тому що я також навчався вже 5,5 років на факультеті журналістики, і, на жаль, не завжди встигав. Де що там казати, я взагалі майже на пари не ходив, і мені я дуже жалкую зараз, тому що, насправді, ви дуже цікаво розповідаєте, і хочеться вас слухати. І, Валерій Вазгенович, я також перепрошую, що не на всіх ваших парах був. І дуже цікаво, я знаю, що ви приїхали з Криму зараз. Ви зняли нещодавно такий фільм, як «Хуй з Путін». Ну, це взагалі дуже одіозно і дуже цікаво. І дуже цікаво, над чим зараз ви працюєте, які завдання ви готуєте для студентів вже в новому сезоні. Тому що насправді це навчання, цей рік можна розглядати як, ну, це серіаліті, насправді.
Ну, знаєте, весь час є якісь проєкти, вони йдуть. Я, знаєте, тому що я дуже багато часу проводжу в Криму, то я не хочу якби публічно про це розказувати, бо нас слухають не тільки пани добродії, знаєте. Тому я не буду про конкретні проєкти розказувати, а скажу щодо навчання. То в нас плани такі, що ми будемо студентів більш в практичному ракурсі, більш цьому приділяти увагу. Тому що що не теоретично не розказуй, але людина, як ви сам, пан Дмитро, розумієте, приходить сюди і треба знати, як інтерв'ю взяти, як перед камерою поводитися і так далі. Тобто практичні навики, я думаю, що і пані Наріна теж погодиться, що вони важливіші. А решта – це вже залежить від студента. Тобто оці фонові знання, тобто ну, ерудиція, кажу, це те, що над чим має журналіст працювати кожен день. Ніхто його не навчить. Якщо ти не починаєш свій день з новин, а ми переконалися, що наші студенти, на жаль, просто не знають, що коїться навкруги. Тобто ми будемо це займатися і підвищенням їх такого професіонального підходу до реальності, зацікавленням в новинах і так далі. І ми будемо їх тренувати і готувати до життя, тому що професія журналіста сьогодні може найбільш впливова, тому що професія журналіста – це той голос, який спільнота, який суспільство може як ретранслювати так. Да. І це відбувається через журналістів. Сьогодні в нас я обіцяв, що такий несподіваний ефір, тому що 2+2 це не 4, це 22. І хочеться, щоб Нарина також поставила питання нашим колегам насправді, тому що дуже цікаво, як ти про що ти думаєш? Дуже цікавим був цей рік, тим, що ми стикнулися з такою несподіванкою, як пандемія. Як пройшло все навчання в цифрових умовах? Розкажіть. Вдалося, тобто студенти були активні, заінтересовані в цьому, ходили чи на пари онлайн. Як зайшов цей формат? Хочу сказати, що дуже складно. Особисто я дуже втомилася. Зір мій набагато став гіршим, тому зараз практично ще в окулярах. Але я зробила висновок. Ті студенти, які хочуть вчитися, вони насправді показали гідний рівень отриманих знань. Вони показали чудові проекти. Я була вражена, як деякі студенти навіть свої підсумкові заліки проводили в таких творчих проєктах. Я сказала, так, в нас це вийшло. Да, я розумію, що були поставлені всі студенти в однакові умови. І це вже залежить не тільки від студента. Чисто технічні умови. У нас є студенти, які проживають в різних регіонах, куточках України, і деякі населені пункти немає інтернету. Я розумію, що мені студентка телефонує і каже, Тетяна Васильівна, як мені послухати вашу лекцію? Я не можу зайти, у нас немає інтернету, я вам дам довідку. Я кажу, не треба мені довідку, я тобі вірю, сонечко. І тому, як забезпечити всіх однаковими умовами? Мені здається, що ось тут якраз має і держава допомогти перевести в онлайн-режим нескладно. Фізично це насправді було важко і психологічно багатьом, тому що це виклик і перед викладацьким складом, тому що викладачі, і я просила від всіх викладачів, це має бути і завантажені, записані відеолекції, це має бути і надрукований матеріал, щоб передбачити студент, який не міг вийти в онлайн-формат через Zoom, наприклад, в нього немає зв'язку, але в нього є лекція, або є відеолекція. І коли ми прийшли на цей формат, почали все записувати. Валерій Васильович, я розумію, також виставляє свої відеолекції. І коли мені деякі студенти, які не хотіли вчитися, казали, ой, в мене Zoom відключився. Mm-hmm. Я кажу, сонечко, а ми записали лекцію, прослухайте, будь ласка, ось посиланнячко. Вільний час, як вам зручно. Тому тут були виклики, розумієте, відповідальність. Це навіть круче, тому що можна переслухати. Звичайно. Якщо щось не зрозуміло, можна подивитися, назад, перечитати. Mm-hmm. І той, хто хотів вчитися, я кажу, що супер, мені сподобалось. Я, в принципі, за змішане навчання. І я вже за сьогодні бачу виклики і дуже хочу лобіювати інтереси, чому не дозволити нам деякі пари проводити в онлайн-режимі. Наприклад, я переговорила з Рікардо Гутєрісом. Він готовий читати для магістрів лекції. Я розумію, що він не наїздиться, де там, Швейцарії, це чи звідкись. Але ми вмикаємо в такий час посилання, і ми з ним вживу спілкуємось. А потім можна сказати, я отримав двійку від... Або я запрошу, насправді, в нас зараз також, ми дуже гарно співпрацювали, був такий дуже
відомий і дуже порядний, цікава людина – це Андре Лош. Це журналіст міжнародний, з яким ми співпрацювали 3 роки, і завдяки обговоренню з ним ми відкривали цю міжнародну журналістику. І от цього травня він помер. Він помер, насправді це була трагедія. Але от позавчора я зустрічаюся з його друзям, які з Швейцарії, яке вони прийняли рішення. Вони звернулися до нас, тому що він дуже товаришував з нашою командою факультету журналістики. Він приходив на майстер-класи, тренінги, ми з ним дуже співпрацювали. І вони хотіли в честь Андре Лорше, щоб наш факультет щось таке провів в честь його пам'яті. Я запропонувала їм, що ми будемо проводити щорічно конкурс медіапроєктів від студентів всієї України, але ми, факультет журналістики Юракадемії, ми організатори. І це буде конкурс медіапроєктів імені Андре Лорша. Їм ця ідея дуже сподобалася, і мені передали вітання від його рідні, які були російською тронути, що факультет журналістики саме тому, що він підтримував наш проект «Міжнародна журналістика», магістерську програму, коли ми відкривали. Але позавчора приїхали колеги з ОБСЄ, де він працював, і поділилися такою звісткою, що вони хочуть цього року навіть дати кращим студентам іменну стипендію імені Андре Лорше. І наш факультет, єдиний факультет журналістики в Україні. Та насправді для мене це велика честь. І я думаю, що Андре, очевидно, був би задоволений, тому що він насправді отой один із топових журналістів-міжнародників, який виступав за права людини, він виступав і в Організації Об'єднаних Націй, він виступав в судах всіх вищих рівнів, де він відстоював людину. Для нього завжди було це цінно. І тому от ми співпрацюючи з міжнародними проектами, програмами, і як сказав Валерій Валерійович, можливо, я навіть і не вчилась у Андре Лорша, але те, що я з ним співпрацювала, спілкувалася навіть декілька зустрічей, воно мені дало дуже багато. І я дуже тішуся, що студенти, які також беруть участь в цих проєктах, вони долучені до співпраці з певними особистостями. Мені здається, наш факультет цим і відрізняється. І я хочу, Діма, користуючись, оскільки ми сказали 2 на 2, я хочу, очевидно, зараз той формат, коли сказати, насправді наш факультет журналістики, мені зараз на думку прийшло, чим відрізняється. Студенти кажуть, у нас атмосфера родини, сім'ї. Я от сьогодні хочу насправді сказати, Діма, вам величезне спасибі. Ми навіть про це не знали, але нас вчилася, да, ваша однокурсниця була наша випускниця, відмінниця Марія Левицька, яка перенесла дуже багато операцій, яка була паралізована. І коли ми її підтримували, щоб вона закінчила навчання, в неї була мрія. У Марії була мрія закінчити нашу магістратуру невідмінно, піднятися на сцену своїми ногами, тому що вона була паралізована, одягнути червону сукню і танцювати на випускному вечорі. Я б обіцяла, що перші 3 бажання я виконаю. Про 4-те я забула, про те, що вона танцювала. І коли Марія приїхала, вона пройшла купу реабілітацій, купу операцій. І Марія приїхала в червоній сукні. Вона навідмінно захистила чудову дипломну роботу з міжнародної журналістики, де піднімалися питання медичні проблеми і як про них висвітлюють в ЗМІ, вона з тим стикнулася. Вона сама піднялась за дипломом, коли її вручив Сергій Васильович. А от коли був випускний вечір, я трішки там побула і я тоді поїхала. І мені Марія на ранок написала: «Тетяна Васильівна, я дуже вдячна, моє 4-те бажання також збулося. Я танцювала з Дімою Богомоловим. І я знаю, що Діма тримав Машу на руках і танцював. І я тоді, мене зараз мурашки, я тоді розплакалась. Я Діму не просила танцювати. Тільки я знала, що це була її мрія. І коли ці стосунки, розумієте, ось оце плече, мені здається, ось тоді це кращий факультет. Тому що ви самі знаєте, кому треба допомогти, підтримати мене до сих пір. І я дуже, якщо Маша нас побачить, я зичу їй насправді, вона сказала, що напише дисертацію, я буду її науковим керівником. Вона зараз також проходить реабілітацію. Але сам той дух, коли Маша до нас зайшла на факультет, а студенти її зустрічали плакатами з цими кульками, вона стояла і розуміла, що це її дух. І мені здається, факультет журналістики якраз оцей дух родини, сім'ї також багато закладає. Тому що оця людяність, якщо її немає на факультеті, то хто ж її буде прививати? Я також хочу подякувати насправді, тому що це на все життя, і Марії дуже також передати і побажання всього найкращого, і також подякувати, тому що вона насправді молодець, тому що вона боролася і продовжує боротися, і ми завжди будемо поруч, будемо допомагати.
Тому що факультет журналістики – це взагалі як одна родина, насправді, як одна команда, яка потрібна, в якій потрібно допомагати один одному, щоб ставати сильніше. Те саме стосується кожного студента, який приходить на практику. Потрібно іноді навіть не навчати, а просто бути поруч і щось просто підказати. Взагалі людина повинна сама розвиватися і сама знаходити щось, бути постійний пошук. І Марія молодець, що розвивається в тому плані, що вивчає цю і медичну журналістику. Це насправді дуже соціальні проблеми, і вона через себе це пропускає, і насправді саме тому можна повірити в це. Так. Тому що ми знаємо, що це насправді відбувається. І хочу ще запитати, ми не можемо не сказати про те, що факультет журналістики, він є частиною Національного університету Одеської юридичної академії, і не тільки є частиною, а насправді дає приклад іншим факультетам, як потрібно змінювати постійно формат навчання, змінювати систему, змінювати підхід, бути інноваційними насправді. І я вважаю, що інші факультети також дивляться і іноді щось, якісь ідеї беруть у вас. Розкажіть про це, про взагалі таку працю всього вишу. Ну, взагалі ми співпрацюємо з різними факультетами, і взагалі я мріяла, що насправді чи варто, можливо, відкрити навіть правову журналістику саме в юридичній академії. І ми з цього року, до речі, зараз ми затвердили план навчання, коли ми ввели багато дисциплін за вибором студента. Це і авторське право, права людини, міжнародне медіаправо і так далі, щоб саме була ця взаємодія. Але наші студенти, настільки саме студенти журналістики, вони креативні, вони відрізняються від юристів 100%. Тому що і про це знають весь університет, і не тільки університет. А коли наші студенти проводять заходи разом з іншими студентами, наприклад, наш літературно-поетичний конкурс «Моменто», коли до нас приходять студенти-юристи, або ми сьогодні дуже активно беремо участь в дебатному клубі, де юристи вчать наших журналістів дебатам бути насправді оцим, як кажуть, крутим дебатером, да, відстояти свою точку зору. Студенти самі починають проводити оці суспільні проекти. Наш улюблений інший погляд. Минулого року на перше місце займає студентка міжнародно-правові відносини факультету. Тобто у нас вже ось така родина між іншими факультетами, і я запропонувала, щоб на нашому факультеті були дисципліни за вибором, юридичне спрямування, психологічне спрямування, кібербезпека відкрилася. І ми цього року ввели ці дисципліни, щоб наші студенти долучилися до дисциплін, які вони хочуть обрати. На магістратурі я зможу обрати правові дисципліни. Це на магістратурі, а ми ввели на бакалаврській програмі з другого курсу. Тому пішла оця співпраця і в навчальному аспекті, і поза навчальним також. Я дуже-дуже дякую за те, що прийшли до нас, до студії, до репортеру, і за те, що робите, за те, що розвиваєте журналістів, розвиваєте всю сферу, допомагаєте рости новим фахівцям в цій галузі, не тільки для Одеси, для всієї країни. І дуже приємно поспілкуватись, можна спілкуватись постійно і тривалий час, але так, дуже дякую ще раз. Нас сьогодні в гостях в студії декан факультету журналістики Одеської академії Тетяна Кузнєцова. Дякую. Викладач факультету журналістики, відомий кінодокументаліст Валерій Балаян. Дякую. А також кореспондент репортеру Нарина Щеглова. Дякую. Мене звати Дмитро Богомолов. Ви дивились студію «Репортер». Залишайтеся з нами, залишайтесь журналістикою.